Дивіться, у вас 300 років не було держави, це тому, що ви не здатні створити свою державу, це тому, що ви просто ви бездержавні. Ви як суспільство, як соціум, як народ, як нація здатні реалізуватись лише в межах якогось сусіднього державного творення. Мені здається, у нас зараз все ж таки шанс на перемогу дуже високий. Хоча, і більш того, я думаю, що якщо в нас хтось цей шанс і здатен сьогодні забрати, то це ми самі. Останні 30 років хтось намагається винайти або перевинайти українську національну ідею. Мені здається, що це якесь перевинаходження велосипеда, який насправді давно існує, і на ньому катаються українські діти. Ну, ти розумієш, жертва не поведе за собою. Переможе за собою поведе. Ти маєш все-таки щось для себе прийняти. Коли ти маєш зрозуміти, чому ненормально, що могила Сагайдачна знаходиться під асфальтом, закопана, закатана цим асфальтом. Це, можливо, набагато важливіше, ніж просто цю могилу знайти. Московити мертвих бояться дужче за живих. Проти мертвого вони спрямовують сили ще більше від тих, що їх треба проти живого. Бо неважко вбити у війні людину, проте безкінечно важче вбити пам'ять про неї, знищити справу, славні спогади і натхнення, що приніс герой своєму народові. У своєму страху і ненависті московити намагаються скривдити, принизити, знищити могилу, а то й закатати асфальтом місце поховання і пустити по ньому маршем своїх солдатів. І це в прямому смислі. Бо знають у Кремлі силу правди і справедливості. Розуміють потужну силу морального права та історичної істини. Тому в усілякий спосіб намагаються приховати сильну історію народів. Руйнують могили і храми, переписують та крадуть історію, вивозять до своїх сховищ і музеїв скарби і святині народів. А що не встигли або не змогли вивезти, закопують, топлять, палять, аби винищити саму священну пам'ять, а за нею і саму думку про свободу і незалежність, боротьбу і великі перемоги. Так діяли проти України, Московське царство, Радянський Союз, і так намагається діяти Російська Федерація, яка успадкувала імперську мету і тактику комуністичної партії, що її створив найманий терористичний ватажок Ульянов Ленін. Тим більше знаково, наче прояв історичного справедливого проведіння, стало те, що саме зараз у розпал російської агресії проти України віднайдене точне місце поховання гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Того самого, що зі своєю армією козаків у 1618 році дійшов до самої Москви. Дії українського гетьмана довели до паніки і розпачу московського царя, змусивши підписати перемир'я на умовах Польщі, який і допомагав у війні український гетьман. Наслідком цієї переможної ходи козацького війська під проводом надзвичайно винахідливого стратега Сагайдачного став успіх польсько-московської війни і звільнення земель, частина з них зараз є землями сучасної України. Похований гетьман Петро Конашевич Сагайдачний на території Києво-Могилянської академії. Так, це його могилу радянська влада розпорядилася закатати під асфальт і створила плац, по якому вчили крокувати курсантів. А перед тим розібрали храм над його могилою – Богоявленський собор. І цей історичний злочин радянської доби тривав до цих пір, до повномасштабного вторгнення московських окупантів. Але ніякий асфальт не приховає тієї потужної енергії, що лється на Подолі – з місця сили самого центру української державності. І на могилі Сагайдачного ми зустрілися з письменником і військовослужбовцем Сергієм Жаданом, щоб зрозуміти, звідки беремо свою силу, як нас захищають предки і як ми шануємо їх. Ну, це дуже, дуже дивне відчуття. Ну, я би не говорив аж так, що ми сидимо на могилі. Я би сказав, що ми сидимо коло могили. Та? Сподіваюсь, коло могили. Так, тому що ну, це було б зовсім некомфортно сидіти, знаєш, сидіти. Я от відчуваю саме такий дискомфорт, тому що шанс того, що вона або тут, або тут, або може тут, бути, дуже да. Великий. Насправді може бути, да. Але, ну, знаєш, безперечно відчувається сила місця. Сила місця. Але чи нормально, що вона під асфальт? Ну, та ясно, що це ненормально. Як багато інших речей в нашій історії, які нам передалися з минулого, вони не є нормальними, вони, очевидно, потребують величезної роботи
з нашого боку. І роботи не лише суто археологічної, суто дослідницької, а й роботи, мабуть, ще такої сердечної. Коли ти маєш все-таки щось для себе прийняти. Коли ти маєш зрозуміти, чому ненормально, що могила Сагайдачна знаходиться під асфальтом, закопана, закатана цим асфальтом. Це, можливо, набагато важливіше, ніж просто цю могилу знайти. От розуміння, усвідомлення того, власне, що це неправильно, ненормально, що так бути не може, і що, в принципі, всі ці, знаєш, великі могили мають бути все-таки відновлені, мають бути віднайдені, мають бути усвідомлені нами як місця нашої сили. Це місце дає тобі відчуття енергії, відчуття впевненості, відчуття рівноваги, коли ти розумієш, що тут ти на своєму місці. От, власне, от одне із тих місць, де Україна творилася, де вона утверджувалася, де вона, власне, посилала цей імпульс, який великою тим мірою дійшов до сьогодні. А ця ідея української бездержавності, тотальної бездержавності, такої фатальної бездержавності, безальтернативної бездержавності, вона ж насправді нам насаджується і нав'язується. Що, мовляв, дивіться, у вас 300 років не було держави, це тому, що ви не здатні створити свою державу, це тому, що ви просто ви бездержавні. Ви як суспільство, як соціум, як народ, як нація здатні реалізуватись лише в межах якогось сусіднього державного утворення. Насправді це дурниця, насправді це абсолютно шкідливий і неконструктивний наратив, який нас виснажує, який нас позбавляє якоїсь певності, позбавляє чіткості бачення, позбавляє якоїсь чіткості вислову. Тому що коли ти розумієш, що насправді так, у нас були поразки, так, це були болючі поразки, так, нас позбавляли якихось базових прав, але нас ніхто не міг позбавити цього імпульсу до свободи, цього імпульсу до створення своєї держави, тому що це природньо. Ми народ, ми країна, кожному народу природньо мати свою державу. Українцям теж це було природньо, ми до цього прагли, та це процес розтягнутий в часі, та це процес доволі складний, доволі чомусь болючий, але разом з тим це не лише процес, в якому вмістилися поразки. Це процес, в якому разом з тим є перемоги, є герої, які от давали власне ці от імпульси, про які я говорю. Ті імпульси, які от, власне, ми сьогодні, от, вони нас, мабуть, і живлять. Я думаю, воно потрібно цим молодим людям, які тут навчаються, які от будуть, які виходять на цей плац. І от можна думати, що це плац, на якому там маршували моряки, і тут нічого не було, що це просто шматок асфальту. А можна виходити і розуміти, що ти знаходишся в серці своєї держави, в тому місці, де творилися речі, які фактично формували політичні, духовні, культурні процеси цілої Європи, без перебільшення, скажімо так. Та? І от коли ти це розумієш, ну, ти ж себе відразу відчуваєш підключеним, під'єднаним до дуже потужного, глибокого, дієвого історичного потоку, який насправді багато чого пояснює, багато чого прояснює тобі та, і дає тобі просто логіку дій. Ти не мусиш собі пояснювати, а чого я лишаюся в цій країні, коли тут війна, а чого я звідси не втік, не виїхав, а чого я мушу брати в руки зброю і йти захищати, і кого я в цьому випадку захищаю, чи я захищаю владу, чи я захищаю опозицію, чи я захищаю власне шматок території, чи я захищаю, в принципі, цю всю, оце весь простір, да? Все це повітря, в якому знаходжуся я сам, і мої близькі, і мої предки, і моя країна, і мій народ, і, власне, все те, що для мене і складає якусь основу. Навіть якщо я його для себе не проглядаю на рівні фактів, тобто там от я знаю щось про своїх дідусів, про дідусів, а вже далі туди не знаю, та, то все одно не відчувається. Я приблизно уявляю, звідки мої предки, звідки вони з'явилися, чого вони прийшли на ті території, де народилися вже мої батьки, мої дідусі. І та для мене це якась зримість, це тяглість, яка мною відчувалася завжди, і навіть в дитинстві, в радянському дитинстві, це не було чимось нереальним, чимось незримим. Знову ж таки, розумієш, щоб все це звучало дійсно переконливо, щиро, а не пафосно. Я не маю на увазі, що, скажімо, все це розглядається в контексті, там, мною розглядалося в дитинстві, в контексті, знаєш, якоїсь там нашої української історії. Ясно, річ, що багато чого ми, діти, радянські діти, радянська дитина, не знали, не могли знати, нам багато чого не говорили, від нас багато чого приховували. Але, ну, я з дитинства знав, наприклад, про голод 33-го року. Мій дідусь, покійний, царство небесне, пережив цей голод. Він був дитиною, він добре пам'ятає вимерлі села, колодязі, які засипалися померлими селянами, випадки канібалізму. Він це пам'ятає. Він це мені розповідав в радянський час, тобто це була частина моєї дитячої свідомості. Він мені розповідав про
власне, розкуркулення його тата, мого прадідуся розкуркулили наприкінці 20-х років, 29-30 рік. Він мені розповідав про голод 40-х років, післявоєнний голод. Він пережив окупацію. Моя бабуся була в радянській армії медпрацівником, медпрацівницею, вона дійшла до Берліна. Тобто цей досвід Другої світової війни теж є в нашій родині. Це все історії, які не були там вичитані мною з підручника, це все те, що було от в моїй родині з моїми рідними людьми. В поселах всі говорили українським суржиком, і для нас, ну, росіяни, це були чужі. Нас святкували Різдво. Причому офіційно на рівні вчителів, директорів, парторгів зранку це все заборонялося. Говорили, в жодному разі сьогодні не носіть вечерю, це заборонено, це не можна. Але ввечері і парторг, і директор школи нас чекали з вечерею. Ясна річ, що ми вже не знали колядок, ми вже не знали спів, ми вже не знали всіх традицій, але десь воно сиділо, знаєш, на рівні ДНК, що треба носити вечерю, треба щось славити, та? Треба святкувати цей вечір, і за це тобі будуть якісь подарунки смачні. Це все було. Все це не змогла викорінити жодна радянська влада, жодна комуністична партія Радянського Союзу. Вона викорінювала, я думаю, от, власне, цю от нашу ідентичність. Знаєш, от зараз це слово дуже часто звучить. От в контексті цієї великої війни ми всі говоримо, що це війна проти нашої ідентичності. Хтось це розуміє, хтось це не да, хтось це розуміє, хтось це не розуміє, для когось це щось занадто абстрактне. Але, ну, власне, це ж і є те, що в тебе в прошивці. От, власне, те, що пов'язує тебе з твоїм татом, з твоєю мамою, з твоїм дідусем, з твоєю бабусею, з твоїми прапрапрадідусями, прапрабабусями. Тому що ти говориш тією мовою, якою говорили вони, ти святкуєш ті свята, які святкували вони, ти можеш ходити до церкви, якщо вона збереглася, у нас їх там майже не збереглося. Тобто це, знаєш, та лінія, яка перервалася. Ти можеш співати ті пісні, які співали вони. Тобто це ті речі, які, ну, можливо, комусь видаються трішки за екзотичними, комусь вони можуть видаватися трішки за не надто актуальним, але великою мірою саме це ж і скріплює, це ж нас всіх і, знаєш, зшиває. Це, знаєш, такі внутрішні якісь паролі. Тобто мова, якою ти говориш, і тато твій, твої такою мовою говорив, це ті речі, які пов'язують. Знову ж таки, це, можливо, трішки пафосно звучало до 24 лютого 22 року, а ось зараз це пафосно звучало. Та навіть не до 24 лютого, знаєш, я дуже добре пам'ятаю, знаєш, такий момент, він для мене був знаковий. Мій тато був членом комуністичної партії Радянського Союзу. Причому він не був ідейним комуністом, ясна річ. Це, знаєш, із тих комуністів, яких приписали до партії. Вони... Ну, він і кар'єру як таку не зробив, але, ну, треба було для порядку бути партійцем. От він там платив ці внески, але він охрестив і мого брата, і мене вдома, тому що в церкві не можна було, він все-таки був членом партії, це було небезпечно. Він в церкву не ходив, він не був церковна людина, але він, знову ж таки, знаєш, це та нитка, яка шивала його з його, очевидно, дідусями і бабусями, що треба дитину охрестити про всяк випадок. А потім виросте, хай і в компартію вступить, про всяк випадок, це вже інша річ, не так важливо. Ось він нас охрестив, і в нас з ним там наприкінці 80-х, коли я вже був підлітком, були такі, знаєш, певні ідеологічні розбіжності, тому що я активно цікавився, власне, рухом, активно цікавився українською історією. Вдома висів у нас привезений мною портрет Степана Андрійовича Бандери, а тато все-таки за мене переживав, боявся так трішки і радив мені цього всього не робити. І в нас не були якісь такі дискусії, вони ніколи не проростали якісь сварки серйозні, у нас, слава Богу, це нас оминуло. Але, знаєш, так цікаво, що коли прийшов 2014 рік і на Донеччині, на Луганщині з'явилися росіяни, а мій тато якось раптом так тихо і спокійно мені сказав, ну це на нас напали. Тобто не росіяни, не москалі. Це прозвучало з його вуст. Для мене це було якесь таке, ну, розуміння того, що він це все чудово усвідомлює. А просто були певні, знаєш, певний контекст соціальний, політичний, певна кон'юнктура, певна цензура, певний тиск, певне побоювання за, навіть не за себе, я думаю, скоріше за нас, за своїх дітей. Ну, мені здається, от ідея десь оцих от перерахованих тобою символах і захована. Знаєш, от колись сьогодні, ну, не сьогодні, а останні 30 років хтось намагається винайти або перевинайти українську національну ідею. Мені здається, що це якесь перевинаходження велосипеда, який насправді давно існує, на ньому катаються українські діти. А цей велосипед – це, от, власне, наша держава і наш народ, і наша країна, те, що ти перерахував. Мені здається, вже цих трьох чинників достатньо, щоб ти не питав, а за що ти, власне, борешся, заради чого ти тут живеш, а заради чого ти тут лишаєшся. Країна, народ, держава – це, власне, є ті речі, які тебе тримають, які тебе можуть наповнювати силою, вірою, енергією.
які можуть тебе тримати, які можуть бути для тебе, власне, мотивацією, ну, не зупинятися в цій ситуації. А щось далі вигадувати, щось інше фантазувати. Для чого? Мені достатньо цього. Це мої співвітчизники, я тут народився, тут виріс. Це моя держава, за яку, ну, от, власне, я готовий триматися, і хочу триматися, і буду триматися. Тому що це те, що є запорукою майбутнього мого, а набагато важливіше, що це є запорукою майбутнього моїх дітей. Я не думаю, що вони бояться. Я думаю, що вони, скоріше, ненавидять. Я не думаю, що в них є страх, тому що, розумієш, мені здається, це... Ти розумієш, де ми з тобою зараз? Безперечно. Я думаю, що вони на рівні, можливо, інстинкту, можливо, все-таки цього якогось тваринного хижого розуму, вони розуміють, звідки йде найбільша небезпека. Найбільша небезпека йде від героїв, від переможців. Тому що, ну, розумієш, є, скажімо, там жертви режиму, яких вони знищили, та, і в нашій свідомості це наші герої, але вони не викликають в них такого страху, тому що, ну, ти розумієш, жертва не поведе за собою, переможець за собою поведе. От чому вони так ненавидять того ж таки Бандеру? Тому що Бандера великою мірою, знаєш, сформував рух, який їх знищував, який їх бив. Та, і ні в їхніх очах, ні в очах українців Бандера не є жертвою. Бандера є, власне, героєм, це прапор. Та? Власне, звідси така ненависть. Так, звідти ж така ненависть і до Шухевича, якого ти задав, до багатьох інших людей, зокрема, от, власне, до Сагайдачного. Він переможець, він воїн. Тому що він не є жертвою. І, власне, такі люди, я думаю, росіяни викликають найбільше острах. Тому що не розуміють, що це те, що можна взяти на прапор. От ти ж от подивися, як зараз наше військо, як воно, власне, маркується, брендується, да? Як наші бригади, підрозділи беруть собі імена героїв, які, власне, виявили, що вони в нас завжди були, що їх було достатньо, що вони були звитяжні, що вони були потужні, що вони перемагали, що вони вели за собою війська, і ці війська були успішні. І зараз ці імена з'являються на прапорах, от, наприклад, наша 92-га бригада Харківська імені Кушового Сірка. І можна згадати, ну, безліч героїв і минулого, і сьогодення. От, наприклад, Діма да Вінчі покійний, та, який загинув минулого року. Це ж теж вже от наш герой, який стоїть в одному цьому тряді, в одному пантеоні із Мазепою, з Сагайдачним, із Петлюрою, з Бандерою, з Шухевичем. От, він теж зараз в цьому ряді великих воїнів, і його підрозділ носить тепер його ім'я. Це вже теж ця історична тяглість. Знаєш, це ще одна намистина, яка з'єднує цей великий наш великий український історичний шлях. Наша трагедія не знання історії і в, знаєш, неготовності прийняти історію, прийняти своє минуле повною мірою. Неготовність багатьох із нас до сьогодні переглянути, ревізувати для себе якісь речі, пов'язані з минулим, пов'язані з історією, пов'язані з пам'яттю. Ну, тому що це важко. Це, знаєш, фактично ти... Ну, це дуже серйозний процес перезбирання самого себе. Він дуже некомфортний, тому що ти звик до багатьох речей. В тебе воно все вклалося в голові, в якусь схему, в якусь структуру. І тут раптом виявляється, та ні, дивись, виявляється, в нас багато всього було. Виявляється, що не все, що нам говорили, не все, що тобі говорили батьки, вчителі, офіційна влада, новини, не все воно відповідає дійсності, далеко не все. Але з іншого боку, ти ж розумієш, це така річ, що отак з цієї церкви, та, біля якої ми знаходимося, що історію можна переписати, її можна сфальсифікувати, її можна монополізувати. Що, власне, росіяни, імперія, да? Росіяни в той чи інший спосіб робили з нашої історії, але, ну, її ж не можна повністю знищити. Тому що як би ти не переписував, як би ти не фальсифікував, зрозуміло, що якісь речі дуже важко потім відновити, дещо може бути втрачене назавжди, те, що стосується матеріальної спадщини. Але історія – це ж передусім не матеріальна спадщина. Це ж, власне, оця наша прошивка, це наша ДНК. Тому що можна знищити церкву, але не можна знищити, власне, ідею цієї церкви. Можна знищити рукописи, літературу, але не можна знищити ті ідеї, які закладалися в той чи інший спосіб. Можна вбити людину, але ти розумієш, той дух, та ідея, та сила, яка в цій людині була, якою ця людина встигла поділитися, ну це дуже важко знищити. От, власне, це їм і не вдавалося. Можна було, знаєш, заховати могилу Хмельницького, можна було, скажімо, привласнити собі ім'я Хмельницького, вписати його в контекст суто імперський, але, ну, великою мірою, попри всі ці намагання, сама постать Хмельницького, вона набагато цікавіша, складніша, вона більш наповнена протиріччями, більш контроверсійніша, аніж російська спроба все це спростити і вкласти от свою імперську модель. Те саме стосується і Мазепи, те саме стосується Сагайдачного, інших наших історичних діячів, які
як би вони не провели їх, власне, привласнити, викреслити, вивести поза межі от, власне, суспільної свідомості, насправді це не вдається, тому що так чи інакше, от, власне, це спрацьовує ця тяглість, спрацьовує відчуття свого, спрацьовує відчуття спадкоємності. Воно виявляється сильніше за пропаганду, за ідеологію, за цензуру, за тиск, за якісь речі, пов'язані з конформізмом, за якісь речі, пов'язані з комфортністю. Воно випливає, воно спрацьовує. Я захищаю, наприклад, людей, яких я люблю, які для мене є важливими. Мені цього вже достатньо, хоча це далеко не все. Я захищаю, намагаюся захищати людей, навіть яких я не знаю, тому що для мене відчуття під'єднаності і відчуття дотичності до українців, до України, воно для мене завжди важило. Я розумію, що, знаєш, яка річ, от, якби ми з тобою зустрілися на інтерв'ю 11 років тому, тут, наприклад. По-перше, ми тут би не зустрілися, скоріш за все. По-друге, ми тут би навряд чи говорили б з тобою про Сагайдачного і про те, що тут поруч є могила. А по-третє, я думаю, ми би не підіймали такі теми. Тому що 11 років тому це все би звучало доволі пафосно, безпідставно пафосно. І навряд чи знайшов би, знаєш, підстави саме про це говорити. А сьогодні я про це говорю, для мене це абсолютно не пафосно. Тому що, знаєш, ми вчора дослівно були на позиціях нашої бригади, там, де працюють наші хлопці, дівчата, і ти з ними спілкуєшся, ти розумієш, що не треба боятися пафосу в країні, де ці люди захищають себе, захищають свою свободу, захищають своє майбутнє, захищають своїх дітей. Не треба боятися пафосу, не треба боятися говорити якісь речі, вага яких раніше тобою не усвідомлювалося. Тому що є такі історичні періоди, є такі, знаєш, злами історії, коли справді потрібно переоцінювати вагу дуже багатьох речей, базових речей, тих речей, до яких ти звик, і вага яких для тебе, ну, мабуть, вже й не є такою очевидною, тому що тобі здається, що ти про ці речі знаєш все. Тому що, ну, ціна платиться така, що ти не мусиш виправдовуватися за свій пафос, за свою патетику, за свою надмірну емоційність, за свою надмірну відкритість. Тому що людина в цей випадок платить ту ціну, яка виправдовується. Я в Могилянку прийшов перше, ще, мабуть, десь в 90-х роках, коли вона от починала працювати. І я пам'ятаю якісь перші виступи тут, я пам'ятаю Центр сучасного мистецтва, який тут був, та я пам'ятаю якісь концерти, які були в, як це називається, не знаю правильно, культурний центр Могилянки чи якось так. Я пам'ятаю, ми тут проводили в 97-му році установчий збор Асоціації українських письменників. Одним словом, для мене це зовсім не порожнє місце, це далеко не чуже місце. Тоді це було гетто, тоді це було українське гетто, називаємо речі своїми іменами. І це гетто було тут, скоріше. І Могилянка це було серце модерної України, яка от народжувалася, яка формувалася, яка давала якісь дуже серйозні якісь знаки своєї появи, і це викликало величезний інтерес, викликало велику симпатію, тому що справді ти сюди приходив, знав, що ти тут був серед однодумців. Я до чого веду, що в 11-му році тут міг бути, безперечно, я тут був, виступав, і якраз все гаразд, але, знову ж таки, зовсім інша вага повітря, зовсім інше відчуття того, де ти знаходишся, зовсім інше відчуття цієї сили місця, про яке ми говоримо. Може, він впливав? Я не знав про нього. Теж не буду брехати. Але ж він міг впливати. Міг впливати, так. Да. І він, слухай, і тіні інші. Це психотерапевтичний процес, який ставить багато речей на свої місця. І тоді, ну, тоді багатьом із нас буде просто значно простіше і значно легше тут жити. Тому що тебе не будуть мучити ці фантоми. Фантоми поразки, фантоми невпевненості, фантоми меншовартості, фантоми провінційності. От їх треба позбуватися, їх так просто не позбудеться. Ну, ти розумієш, коли людині сказати, що ти вільна людина, ти українець, українці, це вільний народ, вільна нація, ну, українець знайде тисячу контраргументів, щоб сказати, що це не так. А якщо українська дитина з дитинства буде знати правдиву історію, знати своїх героїв, то їй не треба буде пояснювати, власне, що відбувається, хто є свій, а хто є ворог. Мабуть, так. Це якісь елементарні речі, насправді, але, бачиш, в такі часи, як тепер, елементарні речі теж треба проговорити вголос. Чи потрібно зараз копати? Слухай, зараз потрібно все.
Я розумію, ну, що може бути контраргументом в цьому питанні. Хтось каже, що ви копаєте могилу, а краще на ці гроші купити дрони. Але я тобі скажу таку річ, що краще і дрони купити, і займатися розкопками. Тому що, ну, війна не може, розумієш, війна не може компенсуватися відсутністю і витворенням якихось порожнин в сфері культури, в сфері історії, в сфері, в принципі, нормального суспільного життя. Інакше ці порожнини, вони заповняться страхом, відчаєм, зневірою, безнадією, депресією. Там, де немає наповнення сенсами, де немає наповнення значеннями, де немає наповнення якоюсь глибиною, цінностями, там з'являються антицінності, антисенси. І можна будь-скільки скептично ставитися до культури, до історії, до інших речей, які на перший погляд не вбивають ворога і не наближають нас до перемоги. Але якщо ми говоримо про себе не в межах тактики, а все-таки в межах стратегії, якщо для нас наша українська мета, наша українська ідея, або технологічно кажучи, наш український проект – це те, з чим ми хочемо жити, з чим ми хочемо дожити свого життя і з чим ми хочемо пов'язати своїх дітей, ну, то очевидно, про якісь такі важливі, базові речі не можна забувати, їх не можна відтерміновувати. Це речі, які не суперечать одному. Я не дарма на початку сказав про відновлення історичної та моральної справедливості. Зараз на території Могилянки тривають розкопки, які мають знову явити світові поховання видатного гетьмана. За цим ми будемо стежити з вами разом. Це важливий знак у нашій боротьбі з російським окупантом, і це визначна праця, якій будемо вдячні і ми, і наші нащадки. Бо повертається справжня історія сильного народу. Гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Вікові традиції бити ворога. Сагайдачний – древній символ українських перемог.